Я помочь могу. И подходишь к ней. Так, у Дніпрі проходять зйомки кіножурналу «Байки». Це українська версія відомого Єралашу. Ідея його створення належить Олександру Молодцю. Він з Донецька. Там 6 років тому і відзняли перший сезон кіножурналу. Тепер короткометражне кіно знімають у нашому місті. 11-річна Софія розповідає, у школі з задоволенням грала у театральному гуртку. Тож на знімальному майданчику опинилася не випадково. Я грала стерву, я грала... подружку. Войти в роль не так сколько тяжело, сколько начать с знакомства з вообще незнакомими людьми. Олексій знімається у кіножурналі не вперше. Спробувати свої сили на кастингу вирішив 2 роки тому. Бо в майбутньому мріє стати актором. Коли прийшов відбір, не пам'ятав себе від радості. Каже, зовсім не жалкує, що умовив маму привезти його на знімальний майданчик. Кожного разу різні ролі. Ось перший раз, коли я знімався, я грав няню. Другий раз, коли я знімався, я грав горя романтика. Якому подобалась дівчина, але він не знав, як її виразити свої чувства. Теми для зйомок обирає режисер. Каже, вони близькі підліткам. Перша любов, дружба, перше розчарування. У Дніпрі знімали короткометражку «Кохання на льоду». Актори – дніпровські школярі. Їх відбирали протягом місяця. Претенденти декламували вірші. Кастинг-команда звертала увагу на дикцію та артистичність дітей. Основна задача, мабуть, виявити навіть не талант, а... увидеть эмоции, увидеть то, чего необходимо зрителю, потому что слова зрителю не интересны. Я проводил кастинги в основном индивидуальные, чтобы более индивидуально подойти к ребенку, и появлялись у нас первые актеры, потом сформировался такой костяк, который в основном снимается уже в нескольких сезонах. Зйомки другого сезону дитячого кіножурналу «Байки» триватимуть до кінця лютого. Знімальна група планує створити 12 короткометражок. Прем'єра сезону відбудеться у Дніпрі 4 квітня. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».